вітання. З нами на прямому зв'язку Ігор Михайленко, позивний Черкас, екс-командир полку Азов. Зараз, наскільки ми розуміємо, активіст. Зараз перебуває в Золотому. Вітаю, Ігоре. Доброго дня, студія. Доброго дня, глядачі. Ігоре, сьогодні міністр оборони заявив про те, що люди дуже підтримують розведення сил і засобів, що ця підтримка досить щира. Тим не менше, ви залишаєтеся там. І є нарікання вже з цього приводу Кремля, який каже про те, що так звані нацбати зривають мирні домовленості, яких досягнули у Мінську. Як довго плануєте залишатися там? І чи дійсно відчуваєте підтримку мирних домовленостей з боку мешканців тих населених пунктів, де має відбутися розведення сил і засобів? Дивіться, я почну з того, що міністр оборони приїхав в той момент, коли на підготовлену публіку її підготував нинішній чи то очільник облдержадміністрації, чи то виконуючий обов'язків. Людина, яка має сумнівне минуле, яка приймала участь в буремних роках 2014 року, буремних подіях 2014 року і дуже сильно проявляла не про українську позицію, а навпаки. І тому ця особа всі питання місцевої влади, які не виконує місцева влада по відношенню до місцевих жителів, зводив все до всі ці проблеми місцевих жителів, зводив до того, що це через обстріли, що це через те, що військові стоять і так далі. На місці зібрали людей, які, по суті, потерпають від обстрілів щоденних з сторони сепаратистів, яких повністю наша місцева влада не підтримує в планах соціальних, побутових. В них є проблеми з водопостачанням, їм доводиться купувати 1,50 гривень за літр води питної, їм доводиться своїм ходом добиратись до лікарень, їм повністю не забезпечується допомога від місцевої влади і місцевого самоврядування. І саме ці проблеми були викинуті на поверхню, як начебто це проблеми через присутність військових. Насправді це повний обман. Ми вчора ці проблеми почули, сьогодні приїхали до них з гуманітарною допомогою, яку нам допомогли зібрати волонтери Луганщини. І абсолютно зовсім інші були питання підняті місцевими жителями. Вони задавали питання, чи можете ви тут залишатись, чи можете ви нас підтримувати, чи можете ви допомогти залишити військових. Якщо в нас буде підтримка української влади, українського уряду, ми, звичайно ж, не хочемо відведення війська. Навпаки, хочемо, щоб ці землі звільнялися. Така була позиція, по суті, місцевих жителів. Тут дуже великі проблеми. Даруйте, я вас все-таки хочу уточнити. Ви плануєте залишатися там, я маю ветерани, активісти, навіть якщо відведення сил і засобів відбудеться? Нас попросили місцеві жителі приїхати і захистити їх від того, що вони потраплять в сіру зону. Це дуже великі проблеми для місцевих жителів. Саме через те, що на сьогоднішній день у них хоч якась комунікація з Україною є, завтра вона може тупо припинитись. Банально припинитись, і туди не приїде жодна швидка допомога, туди не приїде жодний орган силової влади, наприклад, той же самий правоохоронець. Бо це буде вже сіра зона, і позиції наших військових будуть далеко від цих домівок, де живуть українські люди. Тобто наші військові повинні будуть залишити цих людей на призволяще. І це взагалі неможливо допустити. І ми будемо як добровольці. Я все-таки уточню. Там знаходитись до тих пір, поки військова влада, вище командування військове і влада, тобто в лиці головнокомандуючого, не приймуть рішення залишити військових або повернути їх на старі позиції на сьогоднішній день, які знаходяться. В разі, якщо розведення сил і засобів таки розпочнеться завтра, як про це активно говорять у Золотому, ви будете залишатися там? Адже ви теж станете легкою здобиччю для диверсійно-розвідувальних груп і так далі. То силовики відходять разом з армією в таких ситуаціях. Ви залишитеся?
Ми, звичайно, залишимося. І, по-перше, ми вміємо себе захищати. Ми там не будемо з голими руками. На відміну від великої кількості людей, які кричать про любов до України, ми озброювалися. Кожен з нас має гвинтівку, нарізну зброю. Ми будемо захищати себе від антиконституційних дій сепаратистів, які можуть прийти в це село, яке не буде контролюватися українськими військами. Чи готові ви до закидів, що саме ви станете причиною, підставою того, що буде зірвана зустріч в нормандському форматі у Парижі, яка очікувалася у жовтні цього року, і яка, як каже влада, давала примарний шанс на примирення з Росією? Ну, я можу вам сказати так, що примирення з Росією не буде до тих пір, поки не буде відновлено державний кордон між Україною і Росією. От до тих пір не буде жодного примирення. Росія буде відбирати в нас по кусочку, крок за кроком, метр за метром. Як це вона робила весь свій час на протязі всієї своєї історії, свого існування, кожної країни, з якою вона межувала. Абхазія, Осетія, Молдова, зараз Україна, Афганістан. Тому все приклад. Будуть переносити стовпчики на 5 метрів вночі, аби відібрати в нас маленький кусочок землі. Ігоре, ви були командиром військового з'єднання в той момент, коли відбувалося перше розведення сил і засобів, так само в 3 ділянках. Станиці Луганській, Петрівському і Золотому. Це 2016-2017 рік. В 2017-му вже повернулися Збройні сили туди. Що принесло тоді розведення Україні? Дивіться, на той час розведення ці не відбулися. На той час проукраїнська громада виставила на тогочасному президенту, який на той час ту ж саму формулу Штайнмаєра намагалися втілити в життя. Проукраїнська частина населення підтримала українську частину населення і не дала можливість розведення військ. І тоді не відбулося розведення військ. Я більше вам хотів би нагадати історію про розведення військ після першого Мінського процесу, коли 5 вересня 2014 року нам наказали вийти з Широкіного. І через 5 місяців сепаратисти з-під Широкіного обстріляли місто Маріуполь з градів і загинуло 30 мирних жителів. Це дуже важливий момент морального фактору армії. Ми не можемо на це не зважати уваги, тому що будь-яке розведення – це відхід назад, це відступ. І для моральної складової нашої армії це дуже важливий нюанс, коли вона йде вперед, вона здобуває і вона перемагає. Коли вона відступає назад, вона програє і капітулює. І це треба розуміти, що армія захищає нашу країну в цілому. Якщо державне керівництво, головнокомандувач буде давати накази відступати, він дуже швидко втратить армію, і підтримку армії, і підтримку народу.